Ти бачила цього ринку? 12, тобі додому треба. Батько буде хвилюватися. Ні, мені цікаво. І ще в мене є версія. Цей Олег прийшов під виглядом кур'єра, збив Лору, викрав документи і втік. А щоб вести слідство в оману, зімітував пограбування. Так, на перший погляд ніби так все і виглядає. Але я ймовірний з того, що Андрій каже правду. Олег, Олег каже правду. І Оля вже була мертва, коли Лора була вже мертвою, коли він прийшов. Тоді поліція має рацію, треба шукати грабіжників. А я би перевірила алібі Сергія. А раптом він дізнався, що Лора коханка Олега. Це для нього був би удар нижче пояса. Дружина зраджує, та ще й з шефом. Якщо він вбився, чому звернувся до вас? Ну, тому що йому потрібні були документи, які зникли з сейфу. Треба дізнатися, де він був на момент вбивства Лори.